Катерина Єпіхіна – чайний експерт з досвідом більше 7 років. Неодноразово брала участь у чайних експедиціях в Китай. Займається культурною і чайною освітою жителів Миколаєва. Організовує чайні майстер-класи, школи і церемонії. Доброго ранку вам. Вітаю в ранкові студії. Сьогодні ви до нас не з чаєм, а з мандаринками, з атрибутами Нового року, так, за східним календарем. Перш ніж до них перейти, дізнатися, що вони означають, давайте все ж розберемося, чому в цьому році ми святкуємо Новий рік за східним календарем саме 5 лютого. Я знаю, що ця ж дата завжди змінюється. Так, у китайського Нового року нема постійної дати, як ми звикли до нашого, там, 31 і 1 січня. Святкують китайські Новий рік за лунним календарем. І відзначається він на другу нову луну після зимового сонцестояння. Тому завжди припадає ця дата або в період з 21 січня до 21 лютого. І саме цього року припало на 5 лютого. І, наскільки я пам'ятаю, то святкувати вони будуть до 20 лютого, так? Так, це, можна сказати, основне свято в Китаї, і це така дуже нація трудолюбива, і в них майже нема вихідних, нема відпусток, канікул, і тому це найбільше таке свято, і найбільше вихідних у них, 2 тижні вони святкують Новий рік, але це в них не Новий рік, як у нас, а це свято весни, фестиваль весни або зустріч весни. Отже, як китайці зустрічають весну? Як вони святкують свій такий так званий Новий рік? Які традиції в них є? І чи ставлять вони дійсно ялинку, як ми? Чи що у них там вдома? У них дуже багато традицій, атрибутів. Ялинка – це більш такий вже західний мотив. У них це, по-перше, сімейне свято. Тому де б не знаходився китаєць в іншому місті, далеко-далеко від рідного, або в іншій країні, він обов'язково їде до своєї родини там, де він народився. Тому що на свято весни, на китайський Новий рік, вся родина має зібратися разом. Перед Новим роком за тиждень починається прибирання і шопінг. Прибирають дім, викидають усе старе, щоб у новому році прийшло щось нове і добре. Потім, коли вже родина зібралася, всі готують на стіл страви, і однією із важливіших страв є пельмені або дзяодзи. Це у нас зазвичай завжди у всіх на столі стоять пельмені, то у нас кожного дня майже Новий рік. Так, але в Китаї це така особлива страва, там більш 1000 начинок є в них, і символізм цієї страви те, що навіть гра слів, омонімічне звучання багатьох китайських слів схоже, і тому дзяодзи – це як побажання гарних синів, це збільшення родини і продовження роду. Також із таких цікавих страв, що має бути на столі, це риба. Риба звучить як юй, і також це звучить і слово «багатство» або «достаток». Потім ще одна страва – це локшина. Локшина символізує довге життя, довголіття, тому вона також має бути обов'язковою. Тобто у них майже як і у нас, так? Вони ставлять страви, які, можливо, символізують щось, щоб було в цьому році, так? І усією родиною їдять страви, і ніхто не спить, щоб не проспати Новий рік, і кажуть, щоб подовжити собі життя. Так, зустрічають вони, якщо я читала, то об 11 годині вечора, так? Правильно, на 12? Це також залежить від нової луни, нового місяця, тому саме в цьому році новий місяць, астрологічно, у 23-й годині. Так, зрозуміли. А як вони прикрашають оселю? Тому що ми ж прикрашаємо там різні гірлянди, вішами, що ж блистіло, все було гарно. А як вони у себе прикрашають? Можливо, щось і нам варто перейняти для себе, щось у себе в домі повісити, щоб було щастя, достаток, от те, що ми хочемо в новому році. Прикрашають також напередодні нового року. Зазвичай прикраси мають бути червоного кольору, тому що вважається, що саме цей колір відганяє злих духів, і рік по
китайський звучить як нінь. І є така легенда, що злий дух нінь приходить до міста або до села, і він може з'їсти маленьких дітей, з'їсти худобу, пограбувати господарів. І тому так, колись помітили, є така легенда, що колись прийшов цей нінь і злякався маленької дитини, яка була одягнена в червоне. І тому почали прикрашати і вдягатися у червоні кольори. Прикрашають зазвичай, як я вже казала, червоними атрибутами і з надписами. На цій гірлянді є іерогліф, який позначає щастя, або фу по-китайськи. І його вішають, навіть мають бути парні надписи. І їх вішають догори ногами, тому що по-китайськи перевернути цей іерогліф омонім буде символізувати, що щастя прийшло. І коли воно в домі, то все тобто, добре. Не щастя приходить, а воно вже прийшло, так? Тобто не вішаємо правильно, а вішаємо догори дерев. Ну і в чомусь є своя логіка, можливо. А ось я бачу, ще у нас листівка є така, так? Я розумію. Так, це китайський такий конвертик, на ньому також іерогліф фу або щастя. Ці конвертики зазвичай дарують на Новий рік. Китайці люблять практичні подарунки. І діти дуже чекають цього свята, тому що саме в таких конвертах дітям дарують гроші. Тобто діти полюбляють такі конверти, все зрозуміло. Я знаю, що ще таким особливим атрибутом є ліхтарики, такі які летять і їх часто роблять, там якісь спеціальні технології, чи це так і чому? Ліхтарики – це вже на завершення цього свята, на завершення Нового року. Святкують, як я вже казала, два тижні і завершується Новий рік на 15-й день святом ліхтарів. Запускають ліхтарики, так, і це якби завершення, гарне завершення цього свята. Так, і такий початок, крок у Новий рік, так, все ж. Слухайте, це дійсно круто. Що, можливо, варто побажати і нам сьогодні, українцям? От все ж теж будемо святкувати і можемо сьогодні загадати бажання, так? Як правильно загадувати? Можливо, є якась китайська мудрість там чи історія з тим, от як правильно загадати бажання, щоб воно дійсно збулося? Як я вже казала, червоний колір, можна вдягти гарний червоний одяг, це буде і підіймати настрій у такі сірі дні. І як по-китайськи це відганяє злих духів. І дуже гарно загадувати бажання саме в цей день. Або, якщо хто не вірить в бажання, можна ставити цілі. Тому що сьогодні новий місяць, нова луна, і це дуже гарний поштовх для того, щоб з новими силами поставити собі цілі або бажання, і щоб вони здійснилися. Тому сьогодні гарний день планувати, ставити цілі, загадувати бажання. І цей рік прийдешній, цей рік свині. Кожен рік у Китаї якийсь символ тваринки. І цей рік він покровительствує сім'ї. Це дуже гарно, щоб створювати сім'ю, народжувати дітей і оберігати це. Тому для тих, хто вільний або вільна, варто в цьому році замислитися про те, щоб створити так родину. І сьогодні той день, напевно, щоб почати це робити або поставити собі ці. Так, тож, друзі, дослухайтеся. Ну і від вас бажання для наших миколаївців також. І з Новим роком таки будемо вважати, що і ми святкуємо. Побажання від вас, можливо, на китайській мові. Будемо сьогодні ще одну мову вивчати. Тож, прошу. На китайській мові вітання з Новим роком – це сіньєнь куале. Побажання щастя. І ще я не сказала про мандаринки. Це також важливий атрибут. Це побажання багатства і матеріальних усіх надбань. Тому бажаю цього усім миколаївцям. І, звісно ж, щастя сімейного, родинного затишку. Так, як це рік родини, рік свинки. Дякуємо вам, що завітали, розказали. Катерина Піхіна, власниця чайної кімнати, також експертка з китайського Нового року, була сьогодні у нас в гостях. Я вам теж бажаю, щоб в цьому році всі поставлені цілі були у вас втілені і все було дуже круто і класно. Дякую, що завітали.